У середмісті Черкас невідомі потрощили дві зупинки. Напередодні побіля центру дитячої та юнацької творчості вандали розбили скляні секції павільйонів. Друзки матеріалів лежать там уже декілька днів. Про свої прибиральні плани комунальники ж поки не говорять. Директор Челуашу повідомив лише, що нині уже написав у поліцію відповідні заяви. Нагадаю, зупинки біля Цдюту облаштували 2 роки тому коштом мецената. Як будуть відновлювати комплекс, нині не повідомляють.